Де Леслі? От діти, дивіться. Житель села за 3 кілометри до місця нічного влучання ворожого снаряду Володимир розповідає, після хіміотерапії майже втратив зір та заграву від вибуху побачив і він. Фейерверк такий. І сразу стекло, все на мене. Ну, занавеска спасла. Тут десь 8 чи 10 ран на цій руці. Я спів так от за откос сховався. Житель іншого села Михайло каже, в ніч 13 травня він та його родина спали в своєму будинку. Я спав, на мене це вікно впало, той проснувся. Із його слів, коли почалися вибухи, його вівчарка Лінда забилася в свою буду і вже більше доби звідти не вилазить. Чоловік каже, після гучних вибухів ударна хвиля була настільки сильною, що в будинку і господарських спорудах немає вцілілих вікон та дверей. Шифер на даху відірвало, підняло і позносило. Родина, каже, звернулася до старости по допомогу. Ми написали, що у нас пошкоджено, і вона вчора до нас приїхала, оглянула, і нам виділили цю допомогу. Дах його будинку латають комунальники Старокостянтинівської громади. Селищний голова Михайло Дзійс каже. Ми надаємо свого резервного фонду весь шифер, що у нас був, в машини перевозили. І зараз ми їдемо, наприклад, в Теофіполь, забираємо 530 листків шифера. Районна адміністрація надає свого фонду. Біда об'єднує людей, і те, що ми не маємо, то ми за день, ви вважаєте, назбирали. І Волочиськ, і Старокостянтинів, і Городок зараз їде, і кожен везе нам допомогу. За його словами, в селах громади сьогодні працюють комісії, фіксують пошкодження, фотографують, описують. Частину мешканців одного села евакуювали проти ночі в цілях безпеки в сусідній населений пункт. Староста села Оксана Совінська розповідає. Більше 90 чоловік ми вчора евакували. Були вони розміщені в лікарні, в садочку, були забезпечені харчуванням. Сьогодні зранку люди вже повернулись додому. Місцева жителька Валентина чекає своєї черги, коли навідається комісія. Розповідає, пошкоджень багато і за свою пенсію менше 4 тисяч шиферу за ціною 480-500 гривень листок вона точно не купить. Невірно, листків 20 шиферу. Це на хату тільки. І 3 вікна пошкоджені 1,40 на 1,40. Житель села Володимир Чупіла каже, до нього ніхто не навідався старостату і це його обурює. Ніхто з ОТГ, сільської ради не приходив. Я дзвонив старості, староста казала, що вчора до вас прийдуть, пленкою закриють. І все, ніхто не приходив. Вони мали би прийти до мене, я інвалід, я з палкою ходжу, я тільки приїхав з лікарні, з госпіталю. У селі, каже староста, 650 дворів. В кожному є руйнування і кожен чекає допомоги. Вчора цілий день працювали бригади, були залучені, просили ми благодійні фонди. Забивали вікна по можливості, щоб людям можна було десь переночуватись. Не чекаємо акти обстеження, заяви, це все складається. Комісія зараз також виходить в село, йде. Але насамперед треба забити, щоб люди комфортно себе хоч трошки відчували. Селищний голова розповідає, забирають усе з резервного фонду громади для допомоги жителям. Буде завтра сесія, ми виділяємо кошти перше, щоб на встановлення вікон, дверей, і це держава має повертати людям кошти. Деякі кошти будуть люди по-любому до нас звертатися, і ми будемо виділяти, думаю, що свої кошти, тому що руйнувань багато. У селах, які відносяться до Хмельницької громади, комісії почали працювати вранці після вибухів. Тоді ж почали перевозити з міста поліетиленову плівку, шифер і скло, каже староста Валентина Базилюк. Ця допомога Хмельницької міської ради і волонтери. 280 листків шиферу і 250 метрів квадратних скла. Ми вчора обійшли десь 380 дворів. Багато шиферу знесено, там по 3 листка, по 8, є такі, що і 15, є такі, що половину даха знесено. Це все дрібнички, порівняно з людським життям. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.